Лариса Польцина уже півроку на лікуванні в онкогематологічному відділенні дитячої лікарні. В успішній 11-класниці важка хвороба – гострий лімфобластний лейкоз. Але і ця страшна недуга піддається лікуванню. Щоправда, коштує воно 15-20 тисяч гривень в місяць. Дедалі важче стає знаходити кошти, тому що благодійники, які змогли допомогти, вони вже допомогли. Зараз на рахунках нічого немає. А лікуватися нам ще тут в стаціонарі півроку, да. А потім ще рік амбулаторного лікування, де теж треба шукати кошти на ліки. Слава Богу, лікування піддається. От, я бачу, що по аналізах, як кажуть лікарі, що прогрес є, є ремісія. І ми надіємося, що так буде до останнього дня, що все буде гаразд. І Ларисочка одужає, і ще стане студенткою. От, і обере професію, і життя наладить. Шанс на одужання Лариси у руках кожного, хто готовий допомогти матеріально. Її оптимізму можна позаздрити. Дівчина на індивідуальному плані закінчує школу та вже готується до незалежного оцінювання знань. Таких, як вона, у відділенні 12. І кожен вірить у своє одужання та людську небайдужість. Їхньої мужності просто можна позаздрити, як вони борються з цією хворобою. Їхній порятунок – це певні суми і певні зусилля. Хтось може дати більше грошей, хтось менше може дати грошей, але допомагати потрібно. Суми навіть декілька десятків гривень – це гроші, за які можна фізрощення купити, наприклад. Це все одно допомога. Хтось може кров здавати, донором бути для цих дітей. Хтось може молитися за їхнє одужання. Це все допоможе. Через відчуття власного безсилля батьки змушені просити допомоги. Адже за державною програмою дитяча онкологія на кожного пацієнта припадає лише по 7 тисяч гривень у рік. Ще 20% вартості лікування бере на себе лікарня. Та з кожним роком онкохворих дітей стає все більше. Патологія значно зросла, особливо солідні пухлини. Якщо в нас раніше реєструвалася 1, 2, 3 пухлини, то в тому році в нас було 17 пухлин вперше виявлених. Якщо раніше діти лікувалися і ми продовжували цим лікуванням життя, то зараз у нас дуже багато дітей вилікуваних, які вже пройшли курс лікування і вже мають ремісії більше 10 років. Таких дітей більше 200 по області. Маленькі пацієнти відділення на шляху до одужання. Та головне, аби посеред дороги не закінчилися гроші на лікування. У Міжнародний день онкохворої дитини їхні батьки наодинці з бідою. Тому сподіваються на допомогу усіх небайдужих. Ольга Міхньов, Володимир Захаров. Новини Рівного.